Зараз можемо почути Олега Ляшка у кулуарах Верховної Ради. Співають кримсько-татарські діти, які, на жаль, позбавлені сьогодні можливості вільно жити на своїй рідній кримській землі. І тому наше завдання – зробити все, щоб і кримсько-татарські діти, і українські діти, і всі наші діти жили під мирним небом в нашій рідній країні. Тепер, що стосується закону Савченка, наша фракція голосувала за цей закон. Я вважаю, визнаю, що це була помилка. І ми маємо виправити цю помилку, тому що, а ну дітей отих, позвіть сюди до мене. І ми маємо виправити цю помилку, тому що в результаті закону Савченка вийшли на волю вбивці, які потім чинили нові злочини. Гарік, давай сюди дітей наших найкращих. Дітвора, ідіть сюди. Діточки, ідіть сюди, ідіть, мої красунечки, ідіть сюди, давайте, ідіть сюди, от ви питаєте, які зброї, он ще одна мала, давайте сюди, от ви питаєте, які зброєрядні питання, то один закон, то другий закон, найважливіші ось питання, оце наші діти, щоб вони жили під мирним небом у своєму рідному Криму і щоб там не було окупантів, тому, діточки, зробимо все, щоб вернути наш рідний дім. Все зробить, зараз буду вас підтримувати. Да. Ви що, ви співати будете? Да. Давайте. А ну, давайте. Дітвора, а що ви співаєте? А ну, перекладіть. Пісню. Про що? Я вам скажу, про що вони співають. Ці діти співають про те, що вони хочуть, щоб був мир в Україні, і що вони хочуть вернутися на свою рідну землю. От про що вони співають. Успіхів вам, діточки. Гарік, дякую тобі за те, що ти ніколи не забуваєш про Крим. Повернемося до наших баранів. Діточки, здоров'я вам і миру, мирного неба. Дякуємо. До зустрічі. Молодці. От за що треба боротися. Будь ласка, далі питання. Чи достатньо робить Україна для того, щоб повернути Крим, на вашу думку? Вважаю, що недостатньо. Що маємо значно активніше працювати і всі зусилля докладати. І в жодному разі не може йти ніякої мови про обмін Криму на Донбас чи Донбас на Крим. Бо і Крим, і Донбас – це наша рідна країна. Я дуже скучив за Кримом. Я туди щороку їздив, відпочивав. Крим – це найкращий куточок для відпочинку був в Україні, хоча скрізь класно. І в Бердянську, на Бердянській косі, і в Одесі, але в Криму – це супер. Тому тільки заради того, щоб туди їздити відпочивати, ми зробимо все, щоб вернути Крим. Щоб українці не в Турцію, не в Єгипет їздили, не ще кудись, хоча й там добре. Але Крим – наш Крим, український Крим. Це потрібно. Як вважаєте? Це залежить від нас. Як будемо боротися? Он японці, у яких Росія забрала Курили, десятки років пройшли, а вони не здаються, не пускають руки і борються. Ми повинні точно так же. Це важка дорога. Дорога до миру, дорога до... Ми ж розуміємо, з ким ми маємо справу, з яким сильним агресором і опонентом. Але головне не опускати руки і в жодному випадку не продавати свої території, не продавати своє майбутнє. Тому що як би важко не було, але все одно ми прийдемо до миру. Є просто дві дороги до миру. Одна дорога поразки, одна дорога перемоги. Так от ми маємо йти до миру дорогою перемоги, а не поразки. Те, що нам сьогодні пропонують так звані мирні плани, ціна яких здача українських територій, це дорога поразки. І... Я вважаю, що одна із стратегічних, катастрофічних помилок було, це те, що в 2014 році не боролись за Крим.
коли зелені чоловічки його захоплювали. Не боролися за Крим. Треба було боротися за Крим, так як сьогодні боремося за Донбас. Тому що коли мені хтось каже, нащо боротися за Крим, нащо боротися за Донбас. Ми не за Донбас і не за Крим боремося, ми за Україну боремося. І коли на Донбасі наші військові ціною навіть власного життя, мужні наші воїни захищають країну, вони захищають не лише Донбас. Вони захищають мою рідну Чернігівщину, нашу Полтавщину, нашу Львівщину і всю нашу рідну країну. Захоплення Криму Росією готувався ще 7 років тому. Як ви можете це прокоментувати? Чи можна було якось протидіяти цим планам? Так, Росія готувалася. Документи сьогодні свідчать, що Росія готувалася до захоплення Криму. І дуже варто пам'ятати, дуже треба пам'ятати, хто як з тодішніх політиків в 2014 році вів себе, коли Росія захоплювала Крим. Давайте задаємо засідання РНБО у лютому 2014 року. Коли, на жаль, ніхто не підтримав боротьбу за Крим. Давайте згадаємо, як Юлія Тимошенко закликала в жодному випадку не провокувати Путіна, не захищати Крим, щоб не провокувати Путіна. Давайте згадаємо, як всі інші себе там вели. Я вважаю, що треба було боротися за Крим, а не здавати його. Бо здали Крим, потім ворог пішов на Донбас. Якби боролися за Крим, переконаний, що не було б сьогодні війни на Донбасі. І не платили б таку високу ціну за протидіючі російській агресії. Спасибі, Олег Олегович.